У Миколаївській міській раді депутатам та громадськості презентували проєкт документу «Зонування території Миколаєва». Його планують винести на розгляд сесії вже 11 серпня. План зонування – це містобудівна документація, що визначає умови та обмеження використання території для потреб у межах визначених зон міста. Чиновники у липні 2015 року уклали угоду з державним підприємством «Український державний науково-дослідний інститут проєктування міст «Діпроміст» імені Юрія Білоконя, місто Київ, на розробку відповідного проєкту. Для цих цілей міським бюджетом були виділені певні кошти та оформлені документи. Зонінг – це той документ, на основании которого идет расшифровка, каким образом могут использоваться земельные участки. Эта расшифровка идет на основании настановы Кабинета министров Украины о составе и содержании плана зонирования территории. Каждая зона имеет не один вид использования, как это было предусмотрено в самом генеральном плане, а уже три вида. Это предпочтительные, сопутствующие и допустимые. Такое деление дает возможность более гибко принимать решения по отводам земельных участков, чем было предусмотрено на более ранней градостроительной документации. Після проходження необхідних процедур, передбачених законодавством, проєктант разом з управлінням містобудування та архітектури міської ради підготували містобудівну документацію – план зонування Миколаєва. В подальшому його мають затвердити на сесії. Після чого громадяни матимуть змогу отримати земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибні ділянки, індивідуального дачного будівництва, будівництва індивідуальних гаражів та інших об'єктів. Юридичні особи також отримають можливість до кінця оформити правові документи на користування земельними ділянками у відповідності з генпланом Миколаєва та планом зонування території міста. Те, що сьогодні ми презентуємо, це початок чогось цікавого. Це цікаве ми будемо доробляти, вдосконалювати, бо, як знаєте, досконалості немає меж. І ми будемо його вдосконалювати, вносячи в нього зміни, потім ми будемо. Важливим напрямком у цій роботі стала розробка проєктної документації щодо відведення земельних ділянок учасниками ТО для будівництва індивідуальних житлових будинків в межах міста. Я знаю, що в місті Миколаєві багато небайдужих людей, яких цікавить доля міста. Багато хто вже приймав участь в розгляді цієї роботи і в громадських слуханнях, які проводились міською радою. Ну, а зараз, я так розумію, це підсумкова така наша з вами зустріч перед тим, як план зонування буде винесено на затвердження сесію міської ради. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.